Плодово-ягідний рай. У Кропивницькому відбувся полуничний ярмарок. Поторгувати ягодою з'їхалися з десяток підприємців із Черкаської, Одеської, Миколаївської областей та Закарпаття. Ядки зі смакотою розгорнули поблизу міської ради, які сорти полуниці продавали та в яку ціну, Володимир Іванченко розкаже. Торгові прилавки на ярмарку в Кропивницькому вщент засипані стиглою полуницею. З 8 ранку за соковитою ягодою на десятки метрів вишикувалася черга з покупців. 55. Черкащанин Дмитро привіз на ярмарок 1,5 тонни полуниці. Продає відразу два сорти – Вікторію та Барбариску. Каже, цього сезону врожай не підвів. Як ідуть торги? Добре, люди ходять. Погода гарна. Скільки вже розпродали? Більше половини вже забрали. Скільки порадити її вживати? Багато. Скільки зможете з'їсти, скільки потрібно. У пані Наталі ціни на полуницю не кусаються. Продає по 70 гривень за кілограм. Каже, дощовий травень не зіпсував ягоду. Полуниця достигла. Напрочуд смачна і натуральна, бо немає ані грама хімікатів. Солодка, добра. Вона зараз вже ґрунтова йде. Це не теплічна, а ґрунтова. Це вже землі, ціна вже нормальна. Полуницю кропивничани купують відрами, щоб вистачило для всієї родини. 6 кілограмів взяли? Да. А на що так? Буду закривати варення, напітки. Мене діти дуже люблять. Так, для діток, так? Да? Да, да. Покупці переконані, полуниця то не тільки смачно, а й корисно. Тому грошей на ягоду не шкодують, бо то цінна інвестиція у власне здоров'я. Якщо ви з'їсте в сезон клубніки 2 кілограми кожна людина, це буде закладка на всю зиму. Один лиш погляд на цю червонобоку красуню уже збуджує смакові рецептори. Полуниця – це джерело вітамінів та антиоксидантів. Аби почуватися здоровим, лікарі рекомендують споживати не менше 200 грамів на день. Тривалий час зберігати полуницю немає змоги, говорять підприємці. І щоб ягоди не зіпсувалися, ціни для людей опустили до оптових. На сьогодні дуже знизилась ціна, і для того, щоб людям було, скажімо, комфортно і купити полуницю за більш дешевою ціною. Ви ж пам'ятаєте, що 3 дні назад вона була 100 гривень за кілограм, а сьогодні на ярмарку можна купити за 50, за 60 гривень. Тому вирішили разом з підприємцями організувати оперативну. Частину виручки підприємці обіцяють задонатити на ЗСУ. Зважаючи на шалений попит, за кілька тижнів ярмарок можуть повторити. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».